Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Зміни до обласного бюджету, ремонт доріг, Миколаївський аеропорт. Ці та інші питання обговорювались на сесії обласної ради. Третій інвестиційний форум в Миколаєві. Форум буде побудований дискусією для того, щоб можна було поспілкуватися, ставити запитання і отримувати на них відповіді. Унікальна фотовиставка «Ми неповторні» відкрилась у Миколаєві. Ну, щоб люди обратили на таких людей, як я, внимання. Маленькі миколаївці відсвяткували Покрову за козацькими традиціями та звичаями. Козаки – це вільна людина. Сьогодні о 17-й годині Олександр Сінкевич подав позов до Центрального районного суду міста Миколаєва. Детальніше про це – Олександр Гордієнко. Понад тиждень знадобився відстороненому миколаївському міському голові Олександру Сінкевичу, аби дійти до суду. В позові йдеться про рішення міської ради стосовно дострокового припинення повноважень міського голови. Ми наголошуємо на тому, що рішення було прийнято з порушенням регламенту, з порушенням всіх можливих процедур. І взагалі така процедура, як відсторонення міського голови від своїх обов'язків, не передбачена ані місцевим самоврядуванням, законом місцевим самоврядуванням, а не регламентом Миколаївської міської ради. Під час експрес-брифінгу Олександр Сінкевич зазначив, що сподівається на оперативний та об'єктивний розгляд справи. Також він планує балотуватися на позачергових виборах Миколаївського міського голови. 16-та сесія Миколаївської обласної ради 7-го скликання відбулась із великою кількістю прийнятих рішень. Обговорювали чимало важливих питань. Серед них – освіта, зміни до обласного бюджету, розвиток аеропорту та ситуація у дорожньому господарстві. Детальніше у сюжеті. До порядку денного сесії облради було включено 41 питання. Найшвидше проголосували за перші 9. Це були рішення про затвердження керівників районних та обласних середніх навчальних закладів. Окремо проголосували за пропозицію щодо встановлення відзнаки Миколаївської обласної ради. А от жваве обговорення викликав пункт щодо внесення змін до програми розвитку освіти Миколаївської області на 2017-2021 роки. Цікавилися депутати кількістю фірм, які братимуть участь у конкурсі на забезпечення електронними платформами для інтерактивних шкільних підручників. Міністерство освіти у серпні було декілька фірм, в тому числі і іноземні, які надавали близькі за змістом програмні продукти. Дякую, я ще говорю, сьогодні ми запрошували з Одеси, з Херсону, тих, які сьогодні постачають мультимедійне обладнання. Приїхала тільки одна ця фірма. Тривалий час обговорювали і кілька інших питань порядку денного. Програма розвитку Миколаївського міжнародного аеропорту неабияк зацікавила депутатів. По заробітній платі нове підприємство після переводу людей зарплату виплачує, в тому числі за счет депозиту. Старе підприємство до тих пор, поки там йдуть судебні розбирательства, мы не погашаем. Будет рассмотрен вопрос правоохранительными органами, потом будем определяться. А от відповідь на питання щодо заборгованості за минулу діяльність підприємства буде відомою після спецперевірки фінансово-господарської діяльності. Робота на об'єкті триває. За планом, підприємство почне працювати на початку грудня. 17-18 к нам приїжджає комісія по сертифікації служби авіабезпеки. После этого должна приехать комплексная комиссия для получения, для проверки и в дальнейшем получения сертификации аэродрома. У програмі економічного і соціального розвитку «Миколаївщина 2017» підтримали пропозицію щодо виділення 500 000 гривень на створення та устаткування єдиного диспетчерського пункту на базі управління інфраструктури для контролю за пасажирськими перевезеннями. Також підтримали виділення 600 000 гривень на горизвісний Пересадівський міст для виконання проєктних робіт. Не менше приділили уваги питанням щодо надання у користування новоодеських мисливських угідь Українському товариству мисливців та рибалок та госпрозрахунковій організації ГМР. Обидва пункти депутати не підтримали. І майже останнім розглядали пункт щодо ситуації в дорожньому господарстві. На сьогоднішній день служба використала 61% коштів, які виділені з усіх бюджетів на реконструкцію, на посередній поточний ремонт, на реконструкцію, на капітальний ремонт, але реконструкція і капітальний ремонт – це тільки проєктно-вишукувальні роботи. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина – надійний партнер. Саме під таким гаслом відбувся інвестиційний форум. Які теми обговорювали учасники – далі у випуску.
30 спікерів та 450 учасників – це третій інвестиційний форум у Миколаєві. Захід покликаний об'єднати представників влади, бізнесу та громадськість для розроблення плану розвитку Миколаївщини. Ми запросили велику кількість експертів закордонних, київських, в різних секціях, для того, щоб можна було почути фахову думку. І форум буде побудований дискусією, для того, щоб можна було поспілкуватися, ставити запитання і отримувати на них відповіді. Робота форуму відбувалася за чотирма профільними напрямками – інфраструктура, агропромисловий комплекс, відновлювальна енергетика та інформаційна безпека. Учасники заходу запевняють, Миколаївщині є чим пишатись. Наші порти – одні з крупніших морських портів України. Кожен рік грузооборот росте, але та планка в 29 мільйонів тонн – це не предел. Однозначно Миколаївщина – транспортний хаб України. За два роки існування форуму Миколаївщині вдалося привабити інвестиційних партнерів та досягнути успіхів. В області з'явилися нові бюджетоутворюючі підприємства. «Бунге Україна відкрила крупніший перерабатывающий завод, і морехозяйственний комплекс заработав вдвоє мощнее. І не так давно відкривався елеватор фірми «Паєк». Несмотря на те, що там є определені гріхи, зв'язані з недобросовісністю підрядчика, він мощний, він технологічний. Завершився форум платформою «Інформаційна безпека». Вперше у Миколаєві вона обговорюється у такому масштабному форматі. Наталя Забазнова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Нові опції ЦНАПів. Кабінет міністрів України підтримав ініціативу Мінекономрозвитку щодо розширення переліку адміністративних послуг, які громадяни можуть отримувати у центрах надання адміністративних послуг. Таким чином, у ЦНАПах тепер зможуть видавати посвідчення водія, реєструвати та знімати з обліку транспортні засоби, видавати дозвіл на застосування праці іноземців, а також надавати послуги соціального характеру. Всього Міністерство економічного розвитку рекомендує ЦНАПам надавати 106 адміністративних послуг. Як відомо, наразі працюють над запровадженням єдиного стандарту обслуговування в усіх центрах. До стандартів, наприклад, належить швидкість обслуговування – 15 хвилин від входу клієнта до завершення отримання послуги. Нова хвиля масштабної кібератаки на державні структури та приватні компанії. Про це йдеться на офіційному вебсайті Служби безпеки України. За інформацією спецслужб, основна мета – порушити штатне функціонування інформаційних систем, що може дестабілізувати ситуацію в країні. Фахівці Служби безпеки України отримали дані, що атака може бути здійснена з використанням оновлень, у тому числі загальнодоступного прикладного програмного забезпечення. Механізм її реалізації буде подібний до кібератаки, проведеної в червні 2017 року. Для попередження несанкціонованого блокування інформаційних систем необхідно дотримуватись таких рекомендацій. Оновити сигнатури антивірусного програмного забезпечення на серверах і робочих станціях, здійснити резервування інформації, що обробляється на комп'ютерному обладнанні, забезпечити щоденне оновлення системного програмного забезпечення, у тому числі iOS Windows, усіх без винятку версій. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. На сході України ситуація загострюється. Там на Донецькому напрямку зросла кількість ворожих провокацій. В результаті бойових дій одного українського військовослужбовця поранено. Про це повідомляється у прес-центрі штабу АТО. Двічі під довготривалим вогнем противника з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї опинилися наші укріплення біля Авдіївки, Майорська, шахти Бутівка. Чотири рази ворог з кулеметів і стрілецької зброї бив по захисниках Пісків. Унаслідок одного з таких обстрілів близько 18-ї години отримав поранення один український військовослужбовець. Крім того, наприкінці доби російські окупанти застосовували кулемети неподалік Зайцевого та Невельського. Українські військовослужбовці продовжують активно надавати допомогу у відновленні зруйнованих будівель цивільному населенню. Так, на Луганщині наші захисники ремонтують школу. Солдати добровільно визвалися на шокуванні, прийти зробити для школи якийсь такий мінімальний ремонтик. Бо багатьох якраз діти шкільного віку наших військовослужбовців. Цвяхи наші, матеріали, інструменти наші, дошки наші, ну а фарбу якраз в школі був запас. Там. То наші тільки, скажімо так, робочі руки, ідеї,
настрій. Адміністрація навчального закладу зазначає, українські захисники часто приділяють увагу місцевим школярам. В течение трьох лет, когда на территории нашего поселкового совета находятся военные части, мы постоянно с ними сотрудничаем. Это и спортивные мероприятия проходят у нас, как футбол, вот, например, был. Сейчас мы планируем теннисный турнир устроить. Також військовослужбовці планують обладнати для дітлахів спортивний майданчик. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві з метою попередження пожеж в житловому секторі рятувальники організували інформаційну і роз'яснювальну роботу серед городян. Також не залишили без уваги і вихованців інтернату номер 3. Для них рятувальники підготували інформаційно-розважальну програму. Робітники ДСНС спільно з представником соціальної служби здійснили профілактичний рейд у мікрорайоні Ялти, що у Заводському районі. Такі заходи відбуваються зазвичай напередодні опалювального сезону. Проінструктовано 20 осіб та розповсюджено 24 примірники наочної агітації на тему «Обережне поводження з електроприборами та приборами опалення у будинках». Рятувальники звітують, тільки у Заводському районі зафіксовано 64 пожежі в житлі. Одна людина загинула. Основна причина, наголошують вогнеборці, саме порушення правил безпеки під час експлуатації електрообладнання. Аби не допустити трагічних випадків, співробітники ДСНС закликають не допускати насамперед перевантаження електромережі, не користуватися саморобними обігрівачами, не палити у ліжку та, головне, не залишати без нагляду маленьких дітей. Також миколаївські рятувальники в ігровій манері нагадали правила пожежної безпеки і вихованцям інтернату номер 3. Дітлахам продемонстрували бойовий одяг та оснащення, яким вогнеборці користуються при виконанні завдань. Також дітлахи прослухали профілактичні бесіди на теми «Пожежа та першочергові дії у разі її виникнення», «Поведінка на воді», «Дії у разі виявлення вибухонебезпечного предмету» та інші. «В якому разі не можна ні гратися, ні розбирати, ні кидати, ні землі доставати, ні воду кидати, ні вогонь кидати, ні питатися з ними щось іще зробити». Учні запитували про особливості роботи надзвичайників та ділились враженнями від нової інформації. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві юний злодій пограбував продуктовий магазин, аби гідно зустріти дружину з пологового будинку. Детальніше – далі. У Центральний відділ поліції Головного управління Національної поліції Миколаївської області звернувся 58-річний власник магазину, розташованого по вулиці Одеське шосе. Він повідомив, вночі з полиць зникли продукти харчування, а з каси – гроші 6 тисяч гривень. Причетними до крадіжки виявилось двоє молодиків, які проживали в гуртожитку, розташованому неподалік від місця скоєння злочину. Двері правоохоронця відкрили двоє хлопців. На столі у них якраз були розкладені всі викрадені з магазину продукти та гроші. Деньги и там взяли такая пару палок колбасы, ну, поесть, водички попить, ну, такое. Ранее вы привлекались? Да, да, когда еще в школе учился, кабинет был открытый, замдиректорши, я зашел туда, короче, на столе деньги были, я их украл, ну, я взял. За словами старшого із злодіїв, 18-річного місцевого жителя, на вчинення злочину він 17-річним товаришем пішли через крутне матеріальне становище. У мене родився дитина, син. І зараз треба його забрати. Денег нема, квартири нема. Я сам сирота. Моєї дівчини теж, вона сирота, нікого нема. От. Так і вийшло, що вскрив. Деньги потратили. На що? Малому там вдіться, памперси таке. Потім зняли гостиницю, поки місце на час. Їду з'їли. Все знайдене було вилучено, а зловмисники доставлені в Центральний відділ поліції. Розпочато кримінальне провадження за статтею «Крадіжка». Якщо провину доведуть, то їм загрожує позбавлення волі на срок від 3 до 6 років. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше в Миколаєві арт-дует «Брати». Наші земляки Василь та Іван Костенко вже здобули популярність у всьому світі. А тепер серія з 14 колажів «Ukraine» приїхала до Миколаєва.
Брати Костенки – відомі українські художники, майстри колажу і графічного дизайну. Свої роботи вже виставляли в галереях Франції, Польщі та Німеччини. Друкували в журналах Англії та Іспанії. А тепер експозицію зможуть побачити і миколаївці. Самі брати дуже скромні і з теплотою згадують про те, як це починалось. Ізначально це було у нас як порив душі. Ми графічні дизайнери. І ми хотіли писати відкритки нашим друзям. Ми часто путешествуємо і шлемо відкритки друг другу. І ми не могли знайти красиві українські відкритки. Рішили самі зробити. Нас трогала вся ця українська культура. І ми вирішили так обіграти, як в сучасному стилі. Як совмістити старе з новим. І це буде цікаво. І українцям, і за границею. Брати створили роботи на основі сканованих зображень зі старовинної книги про українців, одягнених у святкові національні костюми. Іван та Василь розповідають, тут поєднуються українські символи з етнічними елементами природи і тварин, а за багатьма роботами стоїть реальна муза – їх мати. Серед нових робот, спеціально для Ніколаєва, як я говорив, ми зробили 4 нові роботи, і серед них наша мама там на роботі в дитинстві і наш дядя. Наша мама з Ніколаєва, як вона касається Ніколаєва теж. Презентація виставки відбувається в рамках програми «Миколаїв Art Week» – фестивалю сучасної української культури. За задумом організаторів, головна мета фестивалю – показати Миколаєву і його жителям, що культура не стоїть на місці, а динамічно розвивається в різних галузях. Стріт-арт – це не тільки розмальовані фасади, а фото не завжди пейзажі або селфі. Я дуже часто потрапляю в різні креативні пространства, виставочні зали, масштабні фестивалі. И я понял, что в Николаеве проходит очень мало именно комплексных мероприятий. Да, много выставок, много презентаций, много отдельных кинопоказов, но вот чтобы собрать все эти отрасли искусства в единое целое, это проходит очень редко. И я подумал, что надо что-то менять, и зачем ждать, пока это сделает кто-то, если можно сделать самому. На відкриття виставки завітали як друзі, так і поціновувачі творчості братів Костенків. Серед них і Євгенія Дулько. Творчество их отношусь очень трепетно, интересуюсь, постоянно смотрю в Фейсбуке, где они бывают, с какими выставками. Частично эту выставку я видела в Киеве, там есть принты даже на футболках, насколько я знаю, там и так далее. То есть вообще очень классная, мне кажется, очень такая интересная, необычная интерпретация украинских архетипов, символов. И очень классно, что они наконец-то в первый раз по факту в своем родном городе выставляются. Серед відвідувачів виставки і Вадим Оніщенко. Хлопець понад 3 років захоплюється творчістю братів, тож не зміг оминути відкриття. Я можу вперше побачити їхню творчість наживо, і вона дійсно зачаровує і дозволяє тобі проникнути в саму суть української історії і дізнатися більше про її тяжку долю з допомогою цих картинок. Виставка триватиме до 22 жовтня в Миколаївському художньому академічному російському драматичному театрі. Потім вирушить до Львова, а звідти й до Парижу. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Дня українського козацтва в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбувся тематичний захід. Свято козацтва для студентів філологічного факультету організувала кафедра української мови та літератури, а також студентський клуб «Філологічний прайм-тайм». На захід запросили представників миколаївського козацтва, які показали студентам прийоми з бойового мистецтва, розповіли про життя сучасного козацтва в нашому краї. Але найбільше приділили увагу майстер-класам, в ході яких кожен студент міг відчути себе в якості справжнього козака, до слова, незалежно від статі. Треба вивчати, знати свої коріння, коріння Миколаївщини. Буське козацтво старіше запорізького і по розмірам, і по рокам. А це мало хто знає. Багато славних традицій, багато могил козаків, які занедбані. Над цим ми працюємо і долучаємо молодь. Родзинка заходу – аутентичні танцювальні номери, які відроджували завдяки спогадам людей старшого покоління. Їх збирали по селам Миколаївської та Запорізької областей.
Це буде гречаники, це буде плескач, тобто це млин. Це такі танці, в яких можуть приймати участь будь-які люди з першого дня, тобто не потрібно дуже багато чогось вивчати. Вони одразу стають і танцюють, і це легко, і дуже цікаво, і видовищно. І ці танці саме танцювали в селах і танцюють зараз. Ну, тобто це танці не сценічні, а побутові для людей. Студенти брали участь і в традиційних козацьких розвагах, які одночасно розвивають уважність, фізичну силу та дух молоді. Свято стало можливим завдяки викладачам кафедри української мови та літератури, а також студентському клубу «Філологічний прайм-тайм», який розпочав свою роботу лише у цьому навчальному році. Ініціатором створення клубу була доцент кафедри української мови та літератури Ірина Корнієнко. Цей клуб займається організацією дозвілля студентської молоді, урізноманітнює студентське життя, влаштовує всілякі заходи такого плану, як сьогоднішній захід. Ну, взагалі, робить студентське життя цікавішим значно. Мета роботи клубу – згуртувати колектив всього філологічного факультету, об'єднати студентів різних курсів та спеціальностей, а для цього якнайкраще підходять подібні заходи. Тож у найближчих планах учасників клубу «Філологічний прайм-тайм» вже є кілька напрацювань. Це може бути посвята у першокурсники нашої спеціальності саме. Також ми хотіли підготуватися до Дня студента, дуже добре підготуватися. Також ми ще думали про саме культурно-масові заходи. Це, наприклад, театральна весна Сухомлинки, чи, наприклад, там спортивні якісь заходи, змагання, щоб просто укультурити та оздоровити наших студентів. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві триває низка культурно-освітницьких заходів напередодні святкування Покрови. Цього разу до козацьких звичаїв та традицій долучились наймолодші жителі нашого міста. Вихованці дошкільного закладу номер 20 – звичні гості міського палацу культури та урочистих подій. Малеча активно долучається до усіх святкових та ігрових програм. Особливою популярністю користуються саме козацькі розваги. Ми вже третій рік поспіль проводимо це свято. Ми живемо такі часи, які викликають небайдужий інтерес до нашого минулого. І зараз ми знову переглядаємо і згадуємо свою історію, це дуже добре. І, як бачите, ми працюємо з дуже маленькими дітками, це дошкільнята, старші дошкільнята. Вихователі розповідають, діти дуже старанно готувалися до свята. Малеча чепурилась, приміряла народні костюми та вивчала нові танцювальні рухи. Згодом діти сформували команди. Малеча грала у традиційні українські забави, перевіряючи власну швидкість, кмітливість та згуртованість. Організатори свята запевняють, розважальна форма – найкращий спосіб виховання молодого покоління. Наші національне коріння – це ми і є, що ми маємо надати нашим дітям думку про те, що ми без наших національних традицій – ми нічого. І все, що ми маємо зараз, сьогодні – це все, що зросло з нашої історії. І це наше майбутнє. Маленькі миколаївці вже й самі можуть дечому навчити дорослих. Так шестирічна Валерія Жваво розповідає про козаків. Козаки – це вільна людина. Вони зв'язалися з злодіями. Організатори козацьких розваг планують і надалі влаштовувати такі заходи для малечі. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відкрили унікальну фотовиставку «Ми неповторні». На світлинах зображені діти з інвалідністю. У такий спосіб миколаївський фотограф намагається показати, що вони є повноцінними членами суспільства. Експозицію ініціювала та підготувала миколаївський фотограф Наталія Пігур. Саме вона працювала над створенням та обробкою світлин понад півроку. Допомагали в організації волонтери. Сегодня мы бы хотели показать именно с позитивной точки зрения этих детей, что у них очень интересная, разнообразная жизнь, что у них свои увлечения, свои достижения, свои победы.
15-річний Іван – один з відвідувачів виставки. Хлопець не з чуток знає, як це – бути людиною з інвалідністю. Тому такі заходи підтримує. Ну, щоб люди обратили на таких людей, як я, внимание, щоб почали ними інтересуватися, може, почали допомагати їм рішати їхні проблеми. У фотопроєкті взяли участь діти з вадами слуху та зору, з ДЦП, з синдромом Дауна і аутизмом. Світлини спрямовані не для того, щоб викликати почуття смутку або жалю. Мета виставки – донести громадськості, що інвалідність не заважає бути цікавою та корисною людиною. Завдяки таким виставкам вони більш соціалізуються, ми більш з ними знайомимося поближче. Так? Ви бачите, які вони щасливі, які вони усміхнені на фотосвітлинах. І ви знаєте, на мою думку, на думку в нашій сім'ї, це справжні герої. Соціалізація людей з особливими потребами в Україні в порівнянні, наприклад, з країнами Європи, залишає бажати кращого. Організаторам експозиції довелось просити відвідувачів виставки допомогти прибулим візочникам подолати сходи. Насколько я знаю, в данном случае и проект изготавливается, потому что здесь несколько особые требования, потому что это и центральная улица, и надо соблюсти все, в данном случае, требования ДБН, чтобы, соответственно, был вот тот пандус, которым можно пользоваться. Експозиція триватиме до 15 жовтня у виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо спостерігати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.